Bonjour, mes amis! Вітаю, мої французи та французьки! Продовжуємо наше успішне навчання. Unité 3, leçon 35. Сьогодні у нас передостаннє заняття третього розділу, який має назву Les Fêtes. Leçon 7. Це розмовно-лексичне заняття. Поповнимо свій лексичний запас за темою свята та дізнаємось детальніше про найпопулярніші свята у Франції. Спробуємо їх порівняти із святами та традиціями в Україні. Але спочатку, як завжди, згадаємо лексику з минулого заняття та перевіримо, як ви її запам'ятали. Сніг. La neige. Сніжинка. Le flocon. Сніговик. Le bonhomme de neige. Сніжний ком. La boule de neige. Йде сніг. Il neige. Сніг йде всюди. Il neige partout. Сніг йде часто. Il neige souvent. Сніг йде завжди. Il neige toujours. Сніг йде протягом дня. Il neige depuis le jour. Холодно. Il fait froid. Морозно. Il gèle. Сніг падає всюди. La neige tombe partout. Яка чудова погода. Quel beau temps. Ялинка. Le sapin. Різдвяна ялинка. L'arbre de Noël. Новий рік. Le nouvel an. Різдво. Le Noël. Святкувати. Fêter. Отже, починаємо основну частину нашого заняття. Я не буду нагадувати кожного разу, отож під час заняття намагайтеся все, що бачите та чуєте, повторювати за мною, промовляти вголос та запам'ятовувати. Свята та традиції Франції. Les fêtes et les traditions en France. Les fêtes et les traditions. Всі свята традиційно поділяють на релігійні, les fêtes religieuses, національні, les fêtes nationales, та свята родинні, les fêtes familiales. Отже, ще раз, religieuse, nationale, familiale. У Франції існує дуже багато свят. Розглянемо основні з них та дізнаємось про їх особливості. Будемо знайомитись із святами по черзі за календарем. Le 25 décembre, 25 грудня. Почнемо з Різдва. Ви вже знайомі з цим святом. Що ви можете про нього розказати? Працюємо разом. Le Noël. La plus grande fête d'hiver. C'est la fête religieuse et familiale. Дуже велике зимове свято, свято релігійне та родинне. Які символи цього свята? Il y a l'arbre de Noël, le Père Noël et beaucoup de cadeaux. Les rues et les maisons sont décorées. Вулиці та будинки прикрашені. У вас з'явилося нове слово «décorer» – прикрашати. «Décorer».
Подивіться ще на слова. Ялинка – le sapin. Кулька – une boule. Гірлянда – une guirlande. Прочитаємо ще раз. La plus grande fête d'hiver, c'est la fête religieuse et familiale. Il y a l'arbre de Noël, le Père Noël et beaucoup de cadeaux. Les rues et les maisons sont décorées. Qu'est-ce qu'il faut pour décorer le sapin? Що потрібно, щоб прикрасити ялинку? Je prends, я беру, je prends. Une étoile bleue, une boule bleue, une boule rouge, une boule jaune. On décore le sapin. Прикрашаємо ялинку. On décore le sapin. Нове слово. Une étoile. Зірка. Une étoile. Прочитаємо разом вірш. Une boule blanche, une boule verte, une boule orange, une boule violette. Décorons le sapin. C'est bientôt la fête. Ви бачите, on décore. On. Це новий для вас займенник. Це безособовий займенник. Якщо він стоїть перед дієсловом, то речення перекладаємо або як ми прикрашаємо, або безособово прикрашають. Отже, on décore le sapin. Прикрашають ялинку, або ми прикрашаємо ялинку. Безособовий займенник, третя особа однини. Dialogue, maman et Julie parlent. Lisons ensemble. Julie. Je prends l'étoile jaune et je la mets en haut. En haut – це позначає вгору, вгорі. Я беру жовту зірку, та я її чіпляю, встановлюю вгорі, en haut. Сандра каже, je prends la boule rouge, la boule jaune, la boule bleue et je décore le sapin. Я беру кульку червону, жовту, блакитну та прикрашаю ялинку. Далі каже Жюлі. Je prends la guirlande verte et la guirlande violette. І вже коли дівчата прикрасили ялинку, мати каже Quel beau sapin! Quel beau sapin! Яка чудова ялинка! Гарна! Quel beau sapin! On fête le Noël le 25 décembre. C'est compris. Це зрозуміло. Переходимо далі. Le 24 décembre, c'est le réveillon. Святвечір, напередодні Різдва. Le réveillon. Lisons le dialogue. Oui, c'est le réveillon. Demain, c'est la grande fête. Завтра – велике свято. C'est le Noël. Це Різдво. Отже, два нових слова. Le réveillon – святвечір. Demain – завтра. Demain. Наступне зимове свято. 31 décembre. Le jour de l'an. Новий рік. Le jour de l'an. Ви теж знайомі вже з цим святом. Що ми можемо сказати? Читаємо разом. C'est la fête de la famille. Toute la famille à table. Вся родина за столом. On attend la minuit. Всі чекають півночі. On attend. Всі чекають. Теж безособове речення. On dit. Кажуть. On dit. Bonne année. З Новим роком. On attend. Чекають. On dit. Кажуть. Bonne année. Узагальнимо, що ми можемо розказати про зимові свята. Répétez après moi. Повторюйте за мною. Взимку у Франції та в Україні є багато свят. En hiver, en France et en Ukraine, il y a beaucoup de fêtes. В Україні сезон зимових свят починається святом Святого Миколая. En Ukraine, la saison des fêtes d'hiver commence par la fête de Saint-Nicolas. Це свято відбувається 19 грудня.
Cette fête a lieu le 19 décembre. Саме в цей день добрий святий Миколай приносить подарунки слухняним дітям. Ce jour-là, le bon Saint Nicolas apporte les cadeaux aux enfants sages. У Франції найбільше зимове свято – це 25 грудня, це свято Різдво. En France, la plus grande fête d'hiver a lieu le 25 décembre. C'est la fête de Noël. Ви бачите нове слово «a lieu». Має місце, відбувається. «A lieu», «a lieu». Далі. En France, la plus grande fête d'hiver a lieu le 25 décembre. C'est la fête de Noël. Пер Ноель приходить через Димар та приносить подарунки для всієї родини. Le Père Noël vient par la cheminée et apporte les cadeaux pour toute la famille. Отже, що спільного? En Ukraine, Noël a lieu aussi le 25 décembre. La même date. Та ж сама дата. Та останнє речення цього тексту. En France et en Ukraine, la fête de Nouvel An a lieu le 1er janvier. У Франції, як і в Україні, свято Нового року 1 січня. Нове слово з цього уривку – la cheminée, камін де мар, la cheminée. Спробуйте відтворити цю коротеньку розповідь самостійно, не дивлячись, не підглядаючи у текст. Наступне зимове свято. Читаємо. Є ще одне зимове свято, яке подобається всім. Il y a encore une fête d'hiver que tout le monde aime. Que tout le monde aime. Яке подобається всім. Це свято Марді Гра у Франції та Масляна в Україні. C'est la fête de Mardi Gras en France et Масляна en Ukraine. Під час цього свята французи та українці їдять багато млинців. Pendant cette fête, les Français et les Ukrainiens mangent beaucoup de crêpes. Готують млинці для всієї родини та для всіх друзів. On prépare les crêpes pour toute la famille et pour les amis. Нові слова. Des crêpes. Des crêpes. Млинці. Des crêpes. Протягом. Pendant. Протягом якогось часу. Pendant. Pendant. Це свято не має фіксованої дати. Le Mardi Gras, якщо дослівно, це товстий вівторок, товстий. Бо млинці, як ви знаєте, дуже калорійні, та тому, мабуть, така і назва. Le Mardi Gras. Наступне свято, яке святкують у Франції у першу неділю січня. Premier dimanche de janvier. Має назву La fête des rois, свято короля, королів або l'Épiphanie. Що ж це за свято? Це перше свято Нового року. C'est la première fête de la nouvelle année. Готують королівський пиріг. On prépare la galette des rois. У цьому печиві la galette ховають боб, коли випікають. Та той, хто його знайде, кому він попаде, дістанеться, той і буде королем або королевою свята. La personne qui trouve la fève
est le roi ou la reine de la fête. Всі мріють, щоб саме йому дістався цей боб, la fève. Нові слова. Le roi, la reine, la fève. Це дуже веселе свято. 14 février. Свято Saint-Valentin. Святий Валентин. C'est la fête de l'amour. Це свято кохання. La fête de l'amour. Il y a beaucoup de cœurs. Є багато сердець. Beaucoup de cœurs. Les amoureux ont les cadeaux. Закохані мають подарунки. Les amoureux ont les cadeaux. Les fleurs, les chocolats. Вони проводять цей день разом. Ils passent ce jour ensemble. Ils passent ce jour ensemble. Le 1er avril. Le poisson d'avril. Таку назву має свято. Le poisson d'avril. C'est la fête des blagues. La fête des blagues. Свято жартів, розігрішів. Отже, des blagues – це жарти, des farces – розіграші, тобто сміх. Також ми чуємо цього дня багато сміху. On s'amuse – розважаються. Les enfants ont des farces aux copains et aux parents. Діти роблять розігріші, жарти з своїми друзями та з батьками. On colle des poissons dans le dos. Ils collent des poissons dans le dos. Вони чіпляють, приклеюють на спину різних рибок з папіру. Le poisson, c'est le symbole de cette fête. Риба – це символ цього свята. Отже, le poisson d'avril, c'est la fête des blagues. Свято шуток, розіграшів. Наступне велике свято – це Пасха. Це свято не має фіксованої дати. C'est la fête religieuse, la fête très populaire, la fête familiale, родинне свято, релігійне. Які існують традиції у Франції? Tradition de cacher pour les enfants des œufs en chocolat. Традиція ховати для дітей шоколадні яйця. Читаємо текст. У Франції є традиція родинна ховати для дітей шоколадні яйця у квартирі або в саду за деревами. Діти шукають ці яйця шоколадні на Пасху та дуже радіють, коли вони їх знаходять. En France, il y a une tradition familiale de cacher pour les enfants des œufs en chocolat dans l'appartement ou dans le jardin, derrière les arbres. Les enfants cherchent le jour de Pâques les œufs en chocolat. Symbole de Pâques. L'œuf, le lapin de Pâques, le brebis de Pâques, le poussin, les cloches. Це головні символи Пасхи у Франції. Читаємо цей діалог разом. Les symboles de Pâques sont l'œuf, le lapin de Pâques, le brebis de Pâques. Et les petits poussins, et les cloches aussi. Як у Франції, так і в Україні святкують Пасху навесні. En France et en Ukraine, on fête les Pâques au printemps. En France, fête Pâques en mars ou en avril. Les Ukrainiens fêtent Pâques en avril ou en mai. Яка різниця у традиціях? Les Français mangent beaucoup de chocolat. Французи їдять
багато шоколаду, бо символом Пасхи для них є шоколадні яйця. Les Ukrainiens mangent beaucoup d'œufs et le pain de la fête, le Pâques. Українці їдять багато яєць та традиційний хліб – Пасха. En France, on dit Joyeuse Pâques, Joyeuse Pâques. Так вітають з Пасхою – Joyeuse Pâques. Ми знаємо, що в Україні розмальовують яйця, писанки, розмальовують. Читаємо діалог. Qu'est-ce que tu fais, Lucie? Je colorie les œufs. Demain, c'est la fête des Pâques. Ah, bien! Le symbole des Pâques en Ukraine est l'œuf colorié. Саме так, символом Пасхи в Україні є розмальоване яйце, писанка. Що ще можна сказати про це свято? Мені дуже подобається свято Пасхи. Це свято, яке відбувається навесні. J'aime la fête des Pâques, la fête du printemps. J'aime cette atmosphère joyeuse dans la famille. J'aime colorier des œufs. Наступне весняне свято – це la fête du travail, свято праці, la fête du travail. On fête le 1er mai, 1 травня, le 1er mai. Символом цього свята у Франції є un muguet, конвалія, un muguet. On donne du muguet à tout le monde. Дарують конвалію всім. On décore les maisons, прикрашають будинки. On dit que 13 muguets sur un brin portent bonheur. Кажуть, що 13 квітів на одній стеблині приносять щастя. Отже, це така традиція цього весняного свята – la fête du travail. У травні є ще одне чудове свято, яке святкують в останню неділю травня – le dernier dimanche de mai. C'est la fête des mères. Це вам зрозуміло – свято мами. І, звичайно, в цей день саме мамі роблять подарунки, дарують квіти та намагаються робити якомога більше приємного для неї. On donne des cadeaux et des fleurs à maman, aux femmes. Дають, дарують подарунки, квіти мамам, а також aux femmes, жінкам, femmes. On dit bonne fête maman, bonne fête ma mère. Читаємо діалог. Ти готуєш подарунок для мами? Tu prépares un cadeau pour ta mère? Так, я роблю листівку з букетом квітів. А ти? Oui, je fais une carte avec un bouquet de fleurs. Et toi? А я прикрашаю кімнату. Moi, je décore une chambre. C'est une bonne idée. Нове слово. Une carte. Листівка. Une carte. Літо і починаються літні свята. Le troisième dimanche de juin. Третя неділя червня. La fête des pères. Свято батьків. La fête des pères. І, звичайно, цього дня всі роблять якомога більш приємного для свого батька. Le troisième dimanche de juin, on fête le jour des pères. En France et en Ukraine, c'est le même jour. У Франції та в Україні це той самий день святкування. Les enfants donnent des cadeaux à leur père, des gâteaux, des fleurs. Діти дарують подарунки їх батькам, а також квіти та різну випічку. 21 червня, 21 juin, c'est la fête de la musique.
Свято музики. Французи обожнюють це свято. Le 21 juin, c'est la fête de la musique en France. У всіх містах, на вулицях, в парках, повсюди відбуваються концерти, грає музика. Всі грають на музикальних інструментах та співають. Це свято для всіх. Нове слово «la ville» – місто, «la ville». Читаємо текст. Le 21 juin, c'est la fête de la musique en France. Dans toutes les villes, dans les rues et dans les parcs, partout il y a des concerts. Tous jouent des instruments musicaux et chantent. C'est une fête pour tous. 14 липня. 14 juillet, la fête nationale en France. C'est національне свято у Франції. Le 14 juillet, c'est la fête nationale de la France. Dans les grandes villes en France, il y a beaucoup de festivals. У великих містах Франції проходить багато святкувань. Il y a des feux d'artifice, феєрверки, feux d'artifice. Il y a des défilés militaires, військові паради. Il y a des concerts dans les rues. Концерти на вулицях. Це символи цього свята. La fête nationale, la prise de la Bastille. Взяття Бастілії. Le dialogue. Вчитель каже: Qu'est-ce que nous fêtons le 14 juillet? Що ми святкуємо 14 липня? C'est le jour de la prise de la Bastille. Це день взяття Бастілії. Non, c'est la fête nationale de la France. Ні, це свято національне у Франції. Вчитель каже: Vous avez raison tous les deux. Ви праві обидва. Vous avez raison tous les deux, обидва. Le 14 juillet, c'est le jour de la prise de la Bastille et la fête nationale de la France. Справді, 14 липня – це день взяття Бастілії, а також національне свято у Франції. Le 14 juillet, il y a beaucoup de festivals. Проходить багато святкувань. Un feu d'artifice, феєрверки, des concerts, концерти. В Україні національне свято La Fête Nationale відбувається le 24 août, 24 серпня. Le 24 août, c'est la fête nationale de l'Ukraine. Aussi, також, il y a des festivals, les concerts et les spectacles. Partout, повсюду. Dans les rues, dans les parcs, dans les théâtres. Le 24 août, c'est le jour de l'indépendance de l'Ukraine. Це день свято незалежності України. In indépendance de l'Ukraine. C'est la fête nationale de l'Ukraine. C'est le jour de l'indépendance. C'est une des fêtes préférées des Ukrainiens. Це одне з найулюбленіших свят українців. Une des fêtes préférées. Одне з найулюбленіших. L'indépendance de l'Ukraine. Незалежність України. Узагальнити все, що ви зараз почули, що ми можемо сказати. Les fêtes et les traditions en France et en Ukraine. Répétez après moi, повторюйте. En France et en Ukraine, il y a beaucoup de fêtes. Ce sont les fêtes religieuses, les fêtes nationales, les fêtes familiales. Elles ont ces traditions et ces symboles. Вони мають свої традиції та символи. La fête, c'est toujours. Свято – це завжди. Les fleurs.
la musique, les concerts, les ballons, les feux d'artifice et les cadeaux. Pour moi, для мене, pour moi, la meilleure fête familiale est le Noël. Найкраще родинне свято – це Різдво. Avec ses traditions, ses symboles, ses cadeaux et le gâteau. La fête avec ma famille et mes amis. Ви почули, зустріли багато нових слів. Le mot nouveau. Повторимо їх. Décorer, une boule, une étoile, en haut, le réveillon, a lieu, la cheminée, des crêpes, pendant, le roi, la reine, la fève, l'amour, les amoureux, des blagues, des farces, coller, demain, un muguet, un brin, le bonheur, une carte, la ville, l'indépendance. Обов'язково попрацюйте з цими словами. Гляньте це заняття ще раз, а потім напишіть твір за темою свята, приблизно за таким планом. Розкажіть про традиційні свята у Франції, символи, традиції цих свят. Порівняйте традиції святкування у вашій країні та у Франції. Розкажіть про ваше улюблене родинне свято, як ви його святкуєте, з ким, які ваші традиції. Також розкажіть, будь ласка, про ваш день народження. Намагайтеся, щоб ваша розповідь була цікавою і не дуже короткою, бо ми вчимося розмовляти. Тому, написавши твір, обов'язково розкажіть його вголос, так, щоб усе запам'ятати. Можна навіть з кимось складати діалоги, щоб тренуватися використовувати цю нову лексику. Ваше завдання сьогодні – le devoir, звичайно, переглянути заняття, спробувати сказати про кожне свято по 2-3 речення, вивчити нові слова та скласти розповідь про свята. Використовуйте всі лексичні знання, які ви отримали протягом останніх 7 занять. А виконавши це завдання, підготуйтесь до наступного тестового заняття з лексики 3-го розділу, Unité 3. À bientôt, mes amis! Bonne chance! Чекаю вас на тестовому занятті!